Відтак, ще до світанку розпочинається евакуація населення з прифронтових громад Донеччини, яку організовує Запорізький благодійний фонд. Вивозять людей, що живуть під щоденними обстрілами за кілька кілометрів від лінії фронту. Водій Дмитро каже, щоразу на виїзді прокидається о 2:30, проте за рік вже звик до такого навантаження. Поки йде тут це все, треба допомагати людям. Все-таки ж ми єдині українці. Недавно я привозил людей с Мирнограда, а они там, получается, самый крайний поселок, уже почти, ну, под острелом, они сели, я смотрю, что у них, ну, люди в стрессовой ситуации, расстроенные, а я, наоборот, как-то поддержать их, говорю, там все будет хорошо, все будет нормально, все отлично. И вы знаете, даже в конце, когда я приехал, мне сказали, что ты не просто хороший водитель, но еще хороший психолог. Перша зупинка – місто Покровськ. О 7 ранку тут вже чутно роботу важкої зброї. Звідси до лінії фронту близько 10 кілометрів. Дзвоню зараз першим, якого люди треба забрати, чоловіка. Ну, поки не беруть трубку. Може, спяти, що не так, я не знаю. А передумати могли? Не знаю, все може бути. 40 хвилин очікування і десятки спроб Дмитра додзвонитися, та врешті перша родина на евакуацію з Костянтинівки підтверджена. Дмитро каже, по трасі їхати не можна, вона під обстрілами, тож рухатися треба в об'їзд. Як кажуть, вже все нас та чертіла, та й все. З Бахмута вигнали Русня, з-під Часаяри вигнали теж Русня. Лінія фронту тут недалече від нас. Два дні тому назад було взагалі. Я їду, син і дочка їде. Чоловік разом із родиною вимушений вже вдруге переїжджати. Каже, знову все його життя вмістилося в мікроавтобус. Разом з котом та собакою їдуть до родичів у сусідню Дніпропетровську область. Я що сказати наостанок? Довго пруті. Наступне місто – Мирноград. Туди треба дістатися до 10-ї години, адже пізніше, зазвичай, військові РФ починають гатити по місту, каже Дмитро. Отже, нам довелося їхати коротким шляхом, який під прицілом ворога. От тобі, будь ласка, так? Із побитого Мирнограда Дмитро сьогодні забирає місцеву жительку. Вона покидає рідний дім з однією сумкою. Сюди, Людмила Кирилла. Людмила. Що, будемо грузитися? Да, все. Жінка виїжджає під звуки вибухів ворожих артснарядів, що влучають в поле прямо поруч з її домом. Розповідає, у Мирнограді прожила все життя, тому кілька місяців не могла наважитися залишити рідне місто. Поки я чекала машину, я вже кілька разів це вибрасую, це закладую, в дітні вибрасую, стараюсь зимні закладувати. На пам'ять я взяла дочкину фотографію, вона мені півтора року назад умерла, ну, по болезні. Чи є надія і сподівання на те, що все ж таки вдасться повернутися додому? Так. Да. Надія та є. Анастасія Потапенко, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.